Сьогодні шкільні булочки залишаються одним із кращих спогадів дитинства. Але для того, аби і випічка, і інші страви потрапили до їдальні, усе це треба приготувати. Таким був ще радянський інтер'єр і стан харчових цехів до початку ремонту. Зараз в основному варочному цеху школи тривають роботи. Оновлюється все за європейськими стандартами. Від облицювання стін і підлоги до заміни електрокомунікації. Для кухарів буде встановлено велику сучасну електроплиту. 86-та школа нещодавно відзначила свій 50-річний ювілей. І учні, і педагоги тут завжди гостинні, креативні та активні. Очень приятно, что буквально за небольшой промежуток времени очень много мы успели сделать к этому юбилею. Мы 100% заменили окна на металлопластиковые, энергосберегающие, заменена полностью кровля. Закончен ремонт актового зала. Уже в самое ближайшее время ученики в 86-й школе получат прекрасную возможность продолжить заниматься физкультурой и спортом в стенах родной школы в новом спортивном зале. Рішення гострого для школи питання знайшло підтримку міського голови і народного депутата, який вже чимало років сприяє закладу в усьому. Фронт робіт і результати вже вражають. У спортзалі також капітальне оновлення стелі і всіх конструкцій, заміна систем опалення і електричних комунікацій, ремонт роздягалень і тренерської. То, что будет сейчас, конечно, это уже будет радовать глаз, даст возможность детям заниматься, получать удовольствие от занятий физкультурой и спортом. Ну, конечно, огромное спасибо. Контрольним візитом робоча група задоволена. Пані директор і сама з тих керівників, що тримають усе під контролем та рухаються у ногу з часом. Усе для комфорту і розвитку своїх учнів на благо рідного міста. Город Кривий Рог остается практически исключением из всех украинских городов, где мы сохранили горячее питание для учеников первых и четвертых классов. В нашем понимании и наша однозначная позиция, что в вопросах обеспечения школ не должно быть никакой слабинки, начиная и от качества блюд, заканчивая ремонтом помещений. Наши дети и наши школы должны получать все самое необходимое. И даже, к сожалению, в условиях недофинансирования на государственном уровне, на уровне 30% системы школьного образования, город делает все возможное для того, чтобы обеспечить, начиная от ремонтов и заканчивая надбавок учителям. Анна Паукова, Іван Баранов. Цей день.